З липня і до вересня у місті стартував цьогорічний конкурс на кращий благоустрій «Хмельницький наш дім». Переможців обиратимуть у 7 номінаціях. Кращий благоустрій прилеглої території, кращий благоустрій вулиці, під'їзду, житлового будинку, кращий благоустрій приватної садиби, кращий благоустрій дошкільного навчального закладу, загальноосвітніх шкіл. Ще в одній номінації зможуть позмагатися промислові підприємства за кращий благоустрій своєї прилеглої території. Наразі у мерії відбулося перше засідання конкурсної комісії. Пройшли деякі зміни в складі комісії, і ми утворили підкомісії, які будуть працювати в кожній з цих номінацій. Конкурс «Хмельницький наш дім» традиційно проводять до Дня міста. Заявки прийматимуться до 15 вересня. Голови самоорганізації населення, голови квартальних комітетів на сьогодні мають інформацію про даний конкурс, тому можна звернутися до них і запропонувати себе як учасника даного конкурсу. Можна подавати заявки, звичайно, що самостійно, можна звертатися до голів квартальних комітетів чи до голів самоорганізації населення, які будуть мати цю інформацію. Вся інформація буде збирана. Тут в міській раді опрацьовуватися, потім подаватися вже в форматі фотоілюстрації, якщо так можна сказати, на розсуд вже журі, і журі буде визначати переможців. Результати конкурсу на кращий благоустрій оголосять у вересні, а от нагородять переможців уже під час святкових заходів з нагоди Дня Хмельницького. Нагадаю, торік до конкурсу на кращий благоустрій зголосилося майже 40 учасників. Ольга Несмянова, Ірина Митюк, новини міста.